Бачимо, що з російського боку, власне, є дуже великі зусилля, великі гроші, які вкладаються в те, щоб вести свою інформаційну політику і поширювати власну державну пропаганду на Заході. України таких грошей сьогодні немає, вона їх не вкладає в це питання, в тих обсягах і на тому рівні, як це робить Росія. Можна, в принципі, як ви вважаєте, змагатися з такими великими грошима і з такою великою машинерією інформаційною, пропагандистською? Чи Україні от потрібно брати якийсь власний, скромніший, але так само дієвий шлях? Якщо Україні потрібно вкладатися, то нам потрібно вкладатися в наші реформи. Тому що найкращою відповіддю на всю цю машину пропаганди є реформування країни, є приведення життя України до нормальних норм життя за європейськими, за міжнародними стандартами. Стосовно, ми це найгірше, що ми можемо зробити, що на противагу поганій пропагандистській машині Росії включити свою гарну пропагандистську машину України. Це абсолютно недоцільно, це буде виглядати смішно, і я абсолютно справжня, що на це не потрібно витрачати гроші. Якщо ми маємо витрачати гроші, то на нашу власну, на реформування країни. І я хочу тут сказати, насправді ми на противагу, стосовно противаги цієї пропагандистської машини. Для того, щоб їй протидіяти, потрібно розуміти її природу. Насправді, оце транслювання ненависті до України, до українців, це лише частина завдання, яка виконується цією пропагандистською машиною. Насправді, завдання – це трансляція цієї ненависті, це російське керівництво транслює власні страхи. Тому що вони побачили, якщо українці можуть зробити, звалити владу, яка їм не подобається, те ж саме можуть зробити громадяни їхньої країни. Тому їм потрібно нав'язати ці ярлики на громадян, на нормальних громадян, для того, щоб їхні власні громадяни не сміли таке поводження собі. Ось в чому причина. І саме з цього ми маємо виходити. Тому нашої відповіді в жодному чині не може бути пряма відповідь на цю пропаганду. Наша відповідь – це реформування країни. Доведення всім, що Україна є, була і буде європейською державою. І що ми можемо. І насправді наша мета – ми дійсно маємо, це наше завдання і це наш обов'язок говорити про власну країну. Не для того, щоб протидіяти цій пропаганді російській, а для того, щоб переконувати громадян тут, в Європейському Союзі, що Україна може і буде, і стане членом Європейського Союзу.